Рівна українська. 10, 15, 20, 25 затухає. 30 єлі-єлі. Ну і 35 вже не чути. Вже не копаємо. 50 копійок українських. 20, 25, 30 затухає. 35 вже все. Золоте кольцо. Десять, 20, 25 затухає. 30 єлі-єлі. Ну і 35 вже затухає. Срібна цепочка. 20, 25, 30, 35, 40 затухає вже. Ну і 50 вже почти не чути.